ядерний реактор УКПІ, кажуть, десь тут, за першим корпусом, відбувається ланцюгова ядерна реакція. Керована. Я вирішила перевірити. Алея відомих КПІшників є. Маестро зварювання Євген Патон на стільці є. Фонтан, гелікоптер, навіть маленький бронзовий бурячок знайшла. А от реактора ніякого тут немає. Але Шерлок не здається. Про реактор точно мають знати в Інституті атомної та теплової енергетики. Ось він, схожий на справжній. Та це макет, точна копія Чорнобильського атомного енергоблоку. Ого, тут прям можна зловити вайб енергетика. Крутий навчальний посібник. Чи є такі дещо, щоб вивчати атом не з картинок, а й з такого величезного зразка? Я вам більше скажу, що по КПІ вже ходять чутки, що зовсім скоро тут з'явиться перший модульний атомний реактор. І це вже буде не міф.